Ізраїль паралізував виробництво іранських балістичних ракет. Шах і мат. Армія визволення Ізраїля знищила обладнання для твердого палива, необхідного для ракет, і їхнє відновлення триватиме майже рік, незважаючи на запаси Ірану. Також було знищено системи ППО, створені для захисту кількох найважливіших нафтопереробних та нафтохімічних заводів союзника Путіна, а також системи, які охороняють велике газове родовище і великий порт на півдні Ірану. Удар Ізраїлю паралізував виробництво ракет в Ірані. Виведений з ладу найважливіший компонент іранської програми виробництва балістичних ракет. Відновлення може тривати не менше року, повідомили ізраїльські медіа. За словами трьох ізраїльських джерел, знищення обладнання завдає серйозної шкоди спроможності Ірану оновлювати свій ракетний арсенал. У тому числі це може отримати Іран від подальших масованих ракетних ударів по Ізраїлю. Також ЗМІ повідомляють, що ударом в ніч на 26 жовтня Ізраїль завдав збитків і по виробництву іранських безпілотників. А от мені цікаво, все ж таки, якщо ми говоримо про інтереси країн БРІКС, ми можемо чітко сказати, що Китай є лідером БРІКС таким одноосібним? Чи там присутність, скажімо, тієї ж Індії не дає можливість так розставити пріоритети? Я про Росію зараз не кажу, я не бачу Росію лідером БРІКС. А ось Індія, вона конкурент Китаю? Я думаю, Індія пробує конкурувати. Я думаю, Індія в цьому зацікавлена. І вона намагається штучно бути присутньою ось на цих всіх форматах, які пропонує Китай, або Китай разом із Росією. Це не лише БРІКС, це також і Шанхайська організація співробітництва, де Індія могла б контролювати процеси і коригувати їх відповідно до своїх інтересів. Ну, наприклад, ми бачили це повідомлення, що Індія заблокувала вступ до БРІКС Туреччини, оскільки не зацікавлена в стосунках, теплих стосунках Туреччини з Пакистаном, які традиційно для Індії є ворогом і супротивником. Тому Індія через такі механізми зацікавлена впливати на перебіг подій. І присутність Індії в цьому форматі – це також засіб і для інших країн контролювати одне одне. Тобто Китай стежить за Індією, Росія стежить за Індією, Індія стежить за ними двома, щоб вони також між собою не зближувалися. Тобто там виникають свої геометричні фігури і часто це навіть не трикутники, а якісь там багатокутники, які треба досліджувати. От, якщо дозволити, я просто тут от продовження того, що ви говорите, тут дуже важливий є ще один аспект, тому що Путін вважав, що на цьому саміті, крім всього іншого, він зможе посилитись тим, що, ну, спробувати посилитись тим, що ряд країн, які зрозумілі для нього і на які він може впливати, подадуть заявки на членство в БРІКС. Тобто, перш за все, це Казахстан і Білорусь. Цього не відбулося. Тобто, Білорусь взагалі заявила, що вона не готова до членства, вона буде спостерігачем, по-моєму, це називається, функціонал. І тут це Казахстан теж. Казахстан, так. Тобто, в принципі, вони прийняли рішення поки що не вступати. І це насправді дуже цікаво, тому що це, судячи з усього, був вплив Китаю, який має величезні впливи на Білорусь, має величезні впливи на Казахстан на сьогоднішній момент. І, по суті, таким чином Сі Цзіньпінь і Китай, взагалі офіційний Китай, старається не допустити того, щоб в межах БРІКСу утворювалися якісь великі альянси, які б дозволяли іншим країнам отримати, ну, певну більшість або формальну більшість навіть в такій структурі, як БРІКС. Тобто в Шанхайській організації співробітництва Китай, по суті, має уже свою більшість. І він розуміє, що йому не потрібна площадка, на якій хтось інший буде мати більшість, причому в такому форматі, як БРІКС. Але ж ті самі країни, які в Шанхайській організації співробітництва, не підтримували Китай. Ви думаєте, Білоруська Казахстан не підтримувала Китай в БРІКС? Вони б підтримували, але вони б змушені були б тут теж грати певні свої ігри, і тут, судячи з усього, ну, от видно було, що, очевидно, все ж таки під впливом Китаю відбулися от ці речі, що несподівано і Білорусь, і Казахстан відмовились від заявок на членство. А взагалі, пане Дмитре, це можна вважати, що БРІКС – це якась організація? Чи це ж таке клуб лідерів, можна сказати, як СНД? Тому що я весь час бачу, пам'ятаєте, колись Віктор Чорномирдин говорив, що щоб ми не будували, то у нас виходить КПРС, про російську політичну еліту. А в мене таке враження, що щоб ми не будували, то виходить СНД. Да.
Я б сказав, що найбільш влучний термін, який описує БРІКС і ось ці інші альтернативні майданчики, це певне репутаційне союзництво. Да? Це будування коаліції і демонстрування своєї інаковості, да? Іншої позиції по відношенню до Заходу. І в чомусь ви також праві, що це не стільки якесь інституційне об'єднання, яке пов'язує країни-члени правилами, зобов'язаннями, стандартами і таке інше. Це такий майданчик, через який можна презентувати свою незгоду із сконструйованим раніше Сполученими Штатами однополярним світом і популяризувати різноманітні альтернативні ідеї на кшталт мультиполярності в різних її варіаціях. В принципі, пане Вадиме, от якщо говорити про розвиток всіх цих союзів, от, в принципі, можна говорити, що БРІКС – це якась альтернатива західним економікам, там, групі Сьоми і таке інше, коли всі країни БРІКС і спостерігачі більшість, ну, окрім Росії і Ірану, хорошо, вони всі поїдуть на двадцятку, і там всі будуть зустрічатися з західними лідерами. Сі Цзіньпін нещодавно зустрічався з Байденом, це була одна з найважливіших зустрічей в його кар'єрі. Ну, Нарендра Моді взагалі має стратегічне партнерство із Сполученими Штатами. Південно-Африканська Республіка, Сірілі Рамафоса, ну, вони постійно їздять до Сполучених Штатів. Це їхній близький партнер з Європою. Всі ці країни теж мають серйозні економічні зв'язки. Наскільки вони можуть бути альтернативи, коли у них ринок там? Ну, станом на зараз це точно не альтернатива. Станом на зараз єдина країна, яка говорить про те, що або декларує свою альтернативність, це Китай. І задача Китаю насправді не стільки альтернативності, скільки в тому, щоб окреслити коло впливів в двополярному світі. Тобто Китай рухається до двополярного світу. Путін, в принципі, мріє про триполярний світ. Щодо всіх інших, вони використовують з однієї сторони протиріччя того ж самого Китаю з США, вони використовують протиріччя Росії із багатьма іншими країнами, але говорити про те, що станом на зараз це перетворилося на там антизахід, ну, все-таки іще, з моєї точки зору, трошки рановато. Хоча, і ще раз повторюся, ключове питання – це те, як це буде поводити Китай і що буде робити Китай. Китай не може поки що сказати, що я очолюю БРІКС. А поки він цього не говорить, значить, в принципі, сказати про те, що це є чистої води антизахід, в якому там протистояння, як Варшавський договір і НАТО, ну, безумовно, це неможливо. От ви як вважаєте, пане Дмитро, взагалі колись буде якась альтернатива? Тому що от Росія хоче, звичайно, продемонструвати всі ці зустрічі як створення такого іншого світу. Я, до речі, можу погодитися із Путіним з цієї точки зору, що поки там китайська і індійська економіки згодні співпрацювати з такими країнами, як Росія і Іран, ці можуть не побоюватися такого руйнівного ефекту західних санкцій. Але ж це не альтернатива, тому що Китай і Індія залежать від Заходу. Це фактично Захід своїми руками створює для Росії і Ірану можливість виживати, а не чиїмось іншими. Там всюди є багато різноманітних нюансів. Наприклад, можна подивитись на Бразилію. Ви знаєте, що Бразилія збирається запросити Сі Цзіньпіна з офіційним візитом до себе в другій половині листопада. І там під час зустрічі буде підписана угода про те, що Бразилія приєднується до ініціативи Китаю «Один пояс, один шлях». І, звичайно, що це викликає дуже посилену відразу у Сполучених Штатів і негативні реакції, коментарі. От, наприклад, торговий представник Сполучених Штатів Кетрін Тай, вона каже, що Бразилія має переосмислити свою позицію по відношенню до цієї китайської ініціативи. Тобто, з одного боку, ми дійсно бачимо, що Китай можна використовувати для ось цих всіх інших країн, які приєднались до БРІКС і інших форматів, для просування своїх інтересів і отримування від Сполучених Штатів різноманітних дискаунтів, знижок, послаблень і тому подібне. Але, з іншого боку, у країн є свої власні інтереси розширювати ось цю мультиполярність. І для великих країн це нормальний сценарій, а для країн середніх за впливом або маленьких країн це складна ситуація, оскільки вона посилює дуже сильно невизначеність і буде підштовхувати їх до приєднань до якихось великих центрів тяжіння. І тут багато ризиків.